Трамп обговорює з Путіним війну в Україні, вирішальні тижні для рішення США щодо підтримки ударів у глиб Росії, і як Саратов постраждав від вибуху. Місцевий аеропорт призупиняє роботу. Про це ми поговоримо з Михайлом Шейтельманом, політехнологом з Києва. Михайле, рада вас бачити, і дякую, що приєдналися до нас. Доброго вечора, Ольго. Михайле, Трамп говорить із Путіним. За повідомленням The Washington Post, новообраний президент США Дональд Трамп провів телефонну розмову з російським диктатором Володимиром Путіним. Це був їхній перший телефонний дзвінок після перемоги Трампа на виборах. Чи згодні ви з тим, що Трамп буде взаємодіяти з Путіним щодо дипломатичного рішення у війні в Україні? Чи може Трамп закликати Путіна уникнути ескалації в Україні? Як ви думаєте? Принаймні. Дуже важливо. Які перші ідеї Трамп, новообраний президент, представив Путіну? І згідно з цим повідомленням у Washington Post, якому ми можемо довіряти, бо це єдине доступне нам джерело. Маємо, як я вважаю, 3 основні пункти. По-перше, Трамп попросив Путіна уникнути ескалації. Це по-перше. Друге, Трамп готовий обговорювати, які українські території будуть під окупацією Росії, а які – ні. До речі, це перші переговори з Путіним, коли хтось із західних лідерів, маю на увазі великих західних лідерів, не прем'єра Угорщини, готовий обговорювати українські території. Це територіальне питання. І третє, про що Трамп згадав у цій розмові. Це Збройні сили США в Європі. Це була загроза в бік Путіна. Також це перша така потужна загроза Путіну. За останні 3 роки повномасштабної російсько-української війни. Ось і все. Отже, з одного боку, Путін може побачити можливість у цій дискусії про території, а з іншого боку, Путіну слід слухати новообраного президента Трампа і розуміти, що Трамп може використати Збройні сили США проти Росії, якщо Путін відкине нові ідеї Трампа. Дуже цікаво, що Кремль спростував повідомлення про те, що новообраний президент США Дональд Трамп нещодавно розмовляв з Володимиром Путіним, заявивши, що наразі немає конкретних планів щодо будь-яких переговорів, за словами прес-секретаря Кремля Дмитра Пескова. Песков сказав журналістам, це повна брехня, чиста вигадка, це просто неправдива інформація, додав Песков. Також Міністерство закордонних справ України спростувало заяви про те, що Київ був попереджений щодо телефонної розмови між новообраним президентом США Дональдом Трампом і російським диктатором Володимиром Путіним. Отже, Україна не могла ані підтримати, ані протидіяти цій розмові. Але як, на вашу думку, Україна підтримує або протидіє цій розмові? Наскільки доцільним зараз є будь-який контакт із Путіним? Власне, той факт, що Україна не знала про цей дзвінок, був досить очевидним. І було дуже дивно читати в Washington Post, що це якось обговорювалося з Україною перед самим дзвінком. Це не в стилі новообраного президента Трампа, скажімо так. Отже, це звичайна ситуація, яку ми будемо мати протягом наступних 4 років. Ніхто не питатиме Україну про подібні дзвінки. Це не Байден. Ми не живемо в епоху, коли політична коректність і подібні концепції домінують на суспільній арені. Так що нічого страшного. Це факт. І нам слід справлятися з ним. Адже це стиль Трампа. І також, очевидно, ми, Україна, український народ та український уряд знаємо, що одна з цілей Трампа щодо цієї війни – це зупинити її якомога швидше. Це очевидно. І він пообіцяв, що в перший день після його обрання він зателефонує Зеленському та Путіну.
І він це зробив. Тож це не залежить від нас. А те, що залежить від нас, це те, яку пропозицію Трамп зробить Путіну. І я вірю, що Україна працювала над цим разом з командою Трампа та командою його переходу. І також Україна продовжить цю роботу, переконуючи Трампа, що ось наші червоні лінії і так далі. А щодо прес-секретаря російського президента Путіна, Пескова, який заявив, що дзвінка не було, це досить дивна новина. Ніхто точно не може сказати, чому Песков заперечує цей факт, коли він очевидний. Бо Washington Post – це не якась жовта преса. Це дуже серйозна газета. І вона опублікувала це з посиланням на джерела в оточенні Трампа. І це дуже надійна газета. Отже, очевидно, ми можемо вірити на 99% в те, що цей дзвінок дійсно був. То чому ж прес-секретар Путіна це заперечує? Єдина версія, яку я можу запропонувати, це варіант заперечувати все. Ви знаєте, це така політика російського уряду, російського керівництва. Заперечувати все, що ініційоване не Росією. Якщо щось було ініційоване Росією, тоді вони звітують: гаразд, ми ініціювали цей крок, або такий крок, або той крок. Але все решта, кожну ситуацію, коли ініціатором був хтось інший, як у цьому випадку, Трамп у США, ми заперечуємо. Ми це заперечуємо. Ми не несемо відповідальності за результати. Це досить дивна позиція, але маємо те, що маємо. І не тільки Трамп хоче поговорити з Путіним. Канцлер Німеччини Олаф Шольц знову заявив, що хотів би провести розмову з російським терористом Володимиром Путіним. За повідомленням Тагешау, Шольц зазначив, що вирішив поговорити з Путіним у підходящий момент. Він сказав, цитую, «Я відповідальний політик і хочу зробити це самостійно». Він додав, що діалог з Путіним потребуватиме численних контактів та обговорень з іншими людьми. Він також зазначив, що це питання має бути обговорене з Україною. Як ви ставитесь до цієї новини, що Шольц має намір незабаром відновити переговори з Путіним? Потрібно врахувати, що більшість німецького населення підтримує цей дзвінок Шольца до Путіна. У Німеччині було проведено соціологічне опитування, і 59% були за цю ініціативу, і лише близько 29% були проти цього, очевидно. І Шольца, ймовірно, очікують загальні вибори в найближчий період. Я не можемо точно сказати, коли саме вони відбудуться в Німеччині – січень, березень, лютий. Тож зараз Шольц веде себе як лідер-популіст, як лідер німецької нації. Якщо німецька нація підтримує цю ініціативу, то чому б не подзвонити? А з іншого боку, канцлер Шольц сказав у розмові німецькій газеті, що він не готовий зробити це самостійно. Це нова ідея. Це означає, що він готовий брати участь у американських переговорах, ймовірно, адже інших переговорів немає. Він сказав, я не готовий зробити це сам. І ми вже чули таке саме від Шольца. І після цього минулого разу він заговорив про танки для України. Він сказав про танки, це було майже 2 роки тому, що вони готові постачати танки в Україну, але вони самотні в цьому бажанні. І він чекав, поки президент Байден вирішить постачати американські танки. І лише після цього Німеччина почала постачати свої. Зараз та сама ситуація. Коли Америка розпочинає мирні переговори з Росією, Німеччина негайно висловлює готовність брати участь. Це також означає, що канцлер Шольц
Немає власної стратегії для цих мирних переговорів. Бо ми не віримо, що він просто хоче зателефонувати нам як символічний жест чи щось подібне. Він хоче зателефонувати Путіну як частина більшого процесу мирних переговорів з ним. Отже, він готовий брати участь у чомусь, що має позитивну перспективу, а не починати з нуля. Це його позиція, і, знаєте, ми чули її останні 3-4 місяці. І дотепер він не зателефонував. Також, із перемогою Дональда Трампа на виборах наближається перспектива переговорів щодо завершення війни Росії в Україні. У той час, як Київ намагається зайняти найсильнішу позицію для будь-яких перемовин, зокрема, здобуваючи більше зброї та тримаючи оборону на полі бою, повідомляє Reuters. Високопоставлений український чиновник заявив, що наступні 4-5 місяців будуть вирішальними, вказуючи на те, як повернення Трампа до Білого дому зосереджує увагу Києва на можливому завершенні війни. Чи можемо ми сказати, що Україна бореться за визначення стартових умов для будь-яких переговорів про мир після повернення Трампа? Що ви очікуєте від наступних 4-5 місяців? Це надзвичайно вирішально, але дуже непередбачувано, оскільки все залежить від першого кроку. І це не перший крок Трампа, а перший крок Путіна. Ми перебуваємо в ситуації, коли ми дуже залежимо від думки Путіна. Бо більш-менш ми можемо описати, якою буде позиція Трампа щодо цих переговорів, яку саме пропозицію він зробить Путіну. Ми можемо це описати. Все залежить від того, де він запропонує встановити тимчасовий кордон між Росією та Україною. Все залежить від того, чи рухатись сюди, чи рухатись туди. Але в загальному ми можемо сказати, що він хоче. Але ми абсолютно не знаємо, якою буде відповідь Путіна. Саме сьогодні ми мали яскравий приклад цього. Коли Трамп зателефонував Путіну, а Путін це заперечує. Тож важко сказати, яка буде реакція Путіна на реальний мирний план Трампа. Зараз, найближчі місяці, я маю на увазі листопад, грудень, січень. Ми перебуваємо в той час, що команда нового президента Трампа готує мирну угоду з Путіним. Але в кінці січня, на початку лютого ми отримаємо реальну відповідь від Путіна. І це може бути також позитивно, але поки що це не виглядає так. Це може бути негативною відповіддю. Або ж просто відсутністю відповіді. Як сьогодні, Путін каже, ми не розмовляли. Тож, після пропозиції, він міг би сказати, я не побачив жодної пропозиції. І це та сама політика Путіна, скажімо так. І тоді у нас буде другий хід Трампа. А другий крок Трампа може бути будь-яким. Про існування нової пропозиції щодо Путіна я не вірю. Скоріше, нові санкції проти Росії. Також про одну дивну річ. Син Трампа репостнув відео з підписом, що Україна втратить допомогу. Син Трампа в суботу перепостив відео з президентом України Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом в Інстаграм, підписавши його «Погляд збоку». Тобі залишилось 38 днів до втрати твоїх привілеїв. У відео Зеленський виглядає сумним поруч з Трампом, камера фокусується на його обличчі, після чого кадр переходить у чорно-білий. А перед українським президентом падають доларові банкноти. Як ви інтерпретуєте це? Це не дуже приємна ситуація. Коли якийсь хлопець, який настільки молодший, який ніколи ніде не працював, окрім як у сімейному бізнесі свого батька. Очевидно, ми ніколи не чули про жодні досягнення цього хлопця.
Це просто хлопець, якому, до речі, 45 років, який до цього часу ніде не працював, крім як у сімейному бізнесі батька. Отже, якась особа, без жодних особистих досягнень, опублікувала те, що болісно для всього українського народу. Тому що вона думає, що наші воїни і наші громадяни, вони гинуть за гроші. У такому баченні виходить, що українці гинуть за гроші, а не за батьківщину, не за свободу і не у війні проти російської агресії, а лише заради грошей. Але це не так. В Україні ідея не в грошах. Це батьківщина і свобода, і нам потрібно виграти цю війну. І дуже неприємно, що президент Трамп не зупинив цього хлопця. Адже це його син. Він міг би просто сказати, видали це з Інстаграм чи щось подібне. А найгірше буде, якщо цей хлопець, який також не має освіти і ніколи не працював, буде призначений офіційним радником Трампа. І це також стиль Трампа, який ми пам'ятаємо ще з його першого терміну. А його офіційним радником був чоловік його доньки Іванки. Тож чому б і ні? Так чому б не призначити цього 45-річного сина? Тому це не дуже приємна ситуація для нас. І я вважаю, що на це важко відреагувати офіційно, адже цей хлопець не займає жодної офіційної посади. Це як якийсь хейтер з інтернету. До речі, цей Дональд Трамп-молодший, він поводиться як хейтер в інтернеті. Якщо ви стежите за його Інстаграм, він також публікував ненависні думки. Наприклад, щодо Стівена Кінга, письменника, одного з найвідоміших і найпопулярніших у світі. І цей хлопець, який нічого з себе не представляє, ніхто, опублікував ставлення з ненавистю до Стівена Кінга. І не лише до Зеленського. Михайле, я погоджуюсь з вами, що для України ці гроші – це не просто гроші, це, перш за все, захист. Адже ми бачимо російські напади, Миколаїв атакують дронами. Вбиваючи людей сьогодні, росіяни завдають авіаударів по Запоріжжю, російська балістична ракета вражає українське місто Кривий Ріг. І ми не побачили реакції від цивілізованого світу, особливо від Трампа, який погрожує Путіну ударами по Москві через можливе вторгнення в Україну. Але мова про Байдена. Адміністрація президента США Джо Байдена може змінити свою позицію щодо ударів по глибоких цілях у Росії за допомогою дальнобійної зброї. Наступні кілька тижнів можуть стати вирішальними, заявив Єгор Чернєв, заступник голови Комітету з питань національної безпеки та оборони Верховної Ради України. Тепер, коли вибори в США завершено, чи не виключаєте ви можливість, що в кабінеті Байдена відбудеться зміна позиції? Тим більше, що втрачати йому нічого. У нього залишилося кілька місяців, щоб передати владу. Ні, це звучить як дуже теоретична відповідь, адже здається, що президент Байден зараз поза справами. Пробачте, але здається, що ми зовсім не чули його щодо російсько-української війни. Просто ніякої реакції. Про північно-корейські війська, наприклад, майже не було реакції. Яка реакція президента Байдена на відправку північно-корейських військ до Європи? Було всього декілька слів. Це звучить як «це дуже небезпечно» чи щось подібне, не пам'ятаю точної цитати, але це не реакція найсильнішої людини у світі. Це не реакція. А останній відеозапис, який ми бачили на телебаченні з Байденом, виглядає так, ніби він на відпочинку. Ні, він не на відпочинку. Але виглядає ніби так. І я вважаю, що в Європі, європейські лідери, вони просто шоковані цим насправді. Я чув, що сьогодні відбулася розмова, зустріч між президентом Франції та британським прем'єр-міністром.
І вони обговорювали, що слід зробити, щоб натиснути на Байдена. Аби забезпечити Україну новими ракетами та зброєю до кінця його терміну. А також щодо питання дозволу завдавати ударів вглиб Росії. Але прем'єр-міністр Великої Британії та президент Франції були готові взяти на себе лідерство в цьому процесі. Бо якраз вчора, лише вчора, ми отримали новину, що Франція вирішила постачати ракети «Скелп» до України, але щоб використати її для ударів по території вглиб Росії. Нам потрібен дозвіл від США, бо частина цих ракет виготовлена в Сполучених Штатах. Але схоже, що президент Байден просто не зробив жодних кроків, просто не прийняв жодного рішення щодо нашої війни досі. Можливо, зараз він в шоковому стані через поразку своєї партії. Програні загальні вибори, можливо, не знаю. Тільки Салліван, Джейк Салліван, радник Байдена, заявив, що до кінця цього року Сполучені Штати постачатимуть нам зброю на суму $6 мільярдів. 6 мільярдів за 50 днів. Давайте порівняємо це з попереднім періодом. Можу сказати, що за останні півроку, з квітня, коли в Конгресі США ухвалили закон про $60 мільярдів, ми отримали зброю на 4 чи 5 мільярдів доларів. Тож у найближчі 50 днів Сполучені Штати планують поставити більше зброї, ніж за останні півроку. Чи реально це? Я не впевнений з логістичної точки зору. Чи достатньо в Америці зброї на складі? Я не знаю. Михайле, у нас залишилось декілька хвилин. Поговоримо про удар по російському місту Саратов. У місцевому аеропорту були введені тимчасові обмеження на посадку та відліт літаків. За словами Андрія Коваленка, голови Українського центру боротьби з дезінформацією, у Саратові щось прилетіло. Також ми пам'ятаємо, що Україна атакувала Москву 34 дронами, найбільший удар по російській столиці. Як ви вважаєте, як ці атаки впливають на росіян та на Путіна? Що ж, це дві дуже різні атаки. Сьогоднішня атака на Саратов – це дуже практичний крок. Адже цієї ночі росіяни планували завдати удару по Україні за допомогою авіації. Російської стратегічної авіації. І коли вони це роблять, вони злітають з Мурманська на півночі Росії і приземляються в Саратові. Недалеко від Саратова знаходиться аеропорт імені Енгельса. Отже, наш удар по Саратову був спрямований на те, щоб зробити неможливим цей російський удар по Україні. Тож це був абсолютно військовий процес. Це не має жодного стосунку ані до політики, ані до думок росіян чи Путіна. Тобто це було як поле бою прямо в Саратові. Але те, що сталося попередньої ночі в Москві, коли ми направили близько 30, якщо не помиляюся, дронів до Москви. Це була не лише військова відповідь, а й політична. Ми використовували їх по військових цілях. Але жест був політичним, а не лише військовим. І це була відповідь на щоденні удари російських дронів по Києву, по українській столиці. Українська армія та українські політики відповіли Путіну. Бачите, ми теж можемо це зробити, і у нас є достатньо дронів. І це правда, у нас достатньо дронів, бо, здається, в жовтні були ночі, коли по 100 українських дронів атакували Росію. Тож у нас достатньо дронів, щоб атакувати Москву, як у росіян достатньо дронів, щоб атакувати Київ. Тож це була політична відповідь. Але Путіну все одно, насправді, Путіну байдуже. Путіну начхати на свою націю, на свій народ.
Він виголосив дуже довгу промову тривалістю 2,5 години про російську політику та стратегію. І його стратегія – просто знищити західну цивілізацію. Це все робиться для того, щоб знищити західну цивілізацію. Головна думка його дуже довгої промови полягала в тому, що західна цивілізація мертва, а західна цивілізація – це меншість, яка утримує контроль. І ця меншість людей – це громадяни НАТО та ЄС. І ця меншість намагається панувати над більшістю в Індії, Бангладеш, Нігерії, Іраку, Пакистані. Чи щось таке подібне. Тож це схоже на повстання більшості світу проти світової меншості. Це головна теза Путіна. Тож він готовий до Третьої світової війни. Питання в тому, готові ми чи ні. Михайле, як завжди, дякую за цікаву та важливу розмову. Я дякую вам за підтримку нашої країни. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео і до зустрічі. Михайло Шейтельман, політехнолог з Києва, сьогодні був з нами. До зустрічі і гарного дня. Дякую.